Всім доброго дня! На моєму каналі є декілька відео, в кадрі яких з'являється ось такий от інструмент, який називається секатор для щеплення. З допомогою цього секатора можна щепити плодові дерева, ну і не тільки плодові, та кущі. І справа в тому, що кожен раз, коли з'являється цей інструмент в мене на каналі, під відео в коментарях з'являється, вибачте за тавтологію, коментарі, де користувачі скаржаться на роботу цього інструменту. Ніби що він погано ріже, ніби що від щеплення секатором ймовірність приживання підщепи до прищепи низька. Одним словом, що не варто використовувати такий інструмент. Справа в тому, що тут залежить все не від інструменту, а від виробника. Ось це самий дешевий на ринку варіант секатора для щеплення, зроблено в Китаї. Тому треба розраховувати на ціну і на якість. Відповідно, низька ціна, ну, не може бути суперінструмент. Але, якщо купити цей інструмент і почати ним щепити, наприклад, дерева, що я і роблю, то, звісно, якість буде роботи погана. Чому? То справа в тому, що тут от є ніж, який розрізає ось тут деревину. Сюди вставляється деревина. Опускається ніж, розрізає, проходиться з'єднання підщепи зі щепою, замотується, тоді має бути зростання. Але справа в тому, що ось цей ніж з заводу йде тупим. Ось ця частина ріже деревину, і вона, ця частина, недостатньо густа, скажімо так. Гострота тут критично відіграє роль. Якщо не загострити ось цей ніж самостійно, то дійсно якість буде низькою. Я загострюю ножі перед використанням. Ось тут в мене ніж загострений. Якщо у вас є такий от інструмент, якщо ви хочете якісно працювати з ним, а це інструмент для особистого використання, там зробити за сезон 50-100 щеплень, це саме для цього інструменту. В кінці даного ролика з'явиться десь квадратик, чи тут, так звані прикінцеві заставки. Натискаєте на квадратик і попадаєте на відео, де я розказую, як я проводжу заточування ножа. А зараз я вам хочу показати результати щеплення секатором для щеплення, як виглядають дерева, на яких я зробив там рік тому щеплення, а також хочу показати молоді цьогорічні щеплення. У нас в дворі росте ось така яблунька, і минулої весни на ній я зробив щеплення. Ось так воно виглядає. Тут все росте, а ось місце щеплення секатором. Так, зараз я камеру. І ще одне місце щеплення. Так, тут ось такий вигляд. Ще одне щеплення секатором, це черешня. Нащепив минулої весни. Цієї ж весни я посадив у відкритий ґрунт черешню. І ось зараз вона так виглядає. Минулому році був невеликий приріст, буквально зовсім трішечки. А в цьому році, ось будь ласка, за місяць, за півтора, уже такий приріст хороший. А ось місце щеплення. Світле – це підщепа, темне – це прищепа. Ось місце з'єднання деревин. Ось так виглядає місце щеплення. А ось щеплення цього року, цієї весни. Тут в мене в основному яблуні ростуть, але є і груші. Ну ось, наприклад, 50%, до речі, тут десь зроблено на секатор, 50% на щеплення зроблене ножем. Ось, будь ласка, щеплення секатором. Підщепа товстіша за прищепу. Ось місце, ось, будь ласка, де нижній палець. Місце щеплення. Радо все замотано зараз тут плівкою. Але, як бачите, прекрасно себе саджанець почуває. Ось приріст. Супер.
Ось це зроблено ножем, це зроблено ножем, це зроблено ножем, тому що тут тонка підщепа і тонка прищепа. Ось тут вже зроблено секатором. І от, будь ласка, місце щеплення, ось де ось місце щеплення. Саджанець себе прекрасно почуває. Тому нарікань особливих у мене на секатор немає. Скоріше за все, проблема у виробнику. Китайські по якості секатори гірші, а якісь, наприклад, там європейські відомих брендів цілком пристойні. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.